вам розповідати, що деталі трохи вище. Ви повинні їх знати самі. Так, давайте складемо протокол. За що? Ну, він не по правилам припаркований. Це, дивіться, це громадянська машина, білі навари. Так ви посадова особа. Це не має значення. Я маю право, як громадянин, помовчіть, будь ласка. Помовчіть, будь ласка, я вас наймав, ви будете там рядом. Помовчіть, будь ласка, я до вас звертаюсь. Я до вас звертаюсь. Там є правила, пункти, які пояснюють, як треба паркуватися. Він припаркований поперед дороги. Да? Тут можна припаркуватися так, щоб було 3 метри проїзду. Тут 3 метри проїзду немає, в цій смузі. Да? Він припаркований не за правила. Давайте складемо протокол. Давайте протокол складемо. Ну, ви приймаєте мою вкусну заяву? Не приймаєте? Чому не приймаєте? Ні-ні. Ви посадова особа. Ви посадова особа, так? Посадова. Стоп. Який керівник? Ви посадова особа, так? Посадова особа. Я хочу звернутися до вас з усним зверненням. Ви повинні його прийняти. І прийняти якісь міри, так? Це виконує не за правилами. Будь ласка, давайте складемо протокол. Яка різниця? Яке у вас начальство? Ви посадова особа. Це ж не дитячий садочок. Це не дитячий садочок. Ви посадова особа, ви повинні відповідати за свої дії. Вас найняли. Вас люди найняли. Ні, стоп. Вас є обов'язки. Так, ви повинні забезпечувати безпечний, безпечний рух, так? Забезпечувати. Так, тут не забезпечена безпека руху. Будь ласка, давайте забезпечимо. Це не має значення. Ну ви ж не собака, що вам наказує. Дивіться, ви повинні гавкати або кусати. Я ж не гавкав. Ну, у вас є 111 книг. Наказ 111. Так. Ви порушуєте право дорожнього. Ви порушуєте 111 наказ. Він для вас не закарний наказ? Наказ. Давайте щось робити. Ви не виконуєте своїх обов'язків, які на вас покладені. Ні, ви не виконуєте. Ви не виконуєте. Ця машина порушує. Ні, почекайте. Хто такий керівник? Хто такий ваш керівник? Ви повинні слідувати закону України про міліцію, ви повинні слідувати правилам дорожнього руху, ви повинні... Дивіться, будь ласка, до мене, до вас звертаюся. Будь ласка, дивіться. Будь ласка, не повертайся до мене спиною, це хамство. Ви порушуєте 111 наказ. Ви порушуєте все, що тільки можна. Ну, хам? Чого повертаєтеся до мене спиною? Пане міліціонер! Може ви дайте мені номер телефону, виживіть, скоро ви.